Американський економіст, радник урядів в Латинській Америці, Східній Європі, країнах колишнього СРСР, Азії, Африці, екс-радник генерального секретаря ООН. Автор книги «Кінець бідності. Економічні можливості для нашого часу». Це Джефрі Сакс. І, здавалося б, що може бути не так із людиною на таких посадах? Що ж, є одне але. Джефрі Сакс – ретранслятор кремлівської пропаганди на Заході. Завдяки розпіареному імені та регаліям Джефрі Сакс може брати участь у різноманітних симпозіумах, конференціях, дебатах і наукових заходах і просувати там російські дезінформаційні наративи. Також американський економіст часто дає інтерв'ю, зокрема для ютуб-каналу DialogWorks та новинарні Democracy Now. Сакс має і власний ютуб-канал та був запрошеним гостем вже традиційно у Solovyov Live. Проросійська риторика Джефрі Сакса здебільшого пов'язана із виправдовуванням злочинних дій Путіна та звинуваченням США і НАТО у введенні агресивної політики щодо Росії. Так, у лютому цього року американський псевдоексперт на зимових дискусіях Сербського центру міжнародних відносин і сталого розвитку переказує діалог, який нібито був між Путіним і Байденом ще у 2021 році. Наприкінці 2021 року, коли в офісі вже був Байден, Путін сказав: «Послухайте, ви вже далеко зайшли, але наша червона лінія – НАТО. Припиніть її розширення, припиніть будувати військові бази біля наших кордонів, припиніть ставити системні озброєння, які можуть вразити нас за кілька хвилин. Давайте обговорювати». І відповідь Білого Дому була: «Тут нема чого обговорювати. І розширення НАТО обговорювати також не будемо». І після цього Росія атакувала 24 лютого 2022 року. Тож, якщо й говорити про втрачені за 30 років можливості щодо запобігання конфлікту, то ось воно. І тому мене взагалі не вражає аналіз, згідно з яким ця війна розпочалася у лютому 2022 року неспровокованим нападом Путіна. Це неправда. Це почалося через зростання конфлікту протягом 30 років і великої кількості брехні з боку Сполучених Штатів. Тут він говорить, що причиною російсько-української війни є розширення НАТО на Захід. Американський економіст стверджує, що у Путіна просто не було іншого виходу, і його дії нібито були відповіддю на брехню США, їх відмову від діалогу, а також агресію в бік Росії, яка зайшла нібито вже занадто далеко. 20 червня Джефрі Сакс на зустрічі американської організації Neutrality Studies озвучує ще одну причину війни проти України. Я вважаю, що війна розпочалася 9 років тому, а не торік. Я вважаю, що вона розпочалася у лютому 2014 року. Вона почалася з насильницького повалення президента Януковича, яке я значною мірою пов'язую за участю США в операції зміни режиму в Україні. І, на мій погляд, саме це послужило поштовхом до початку цієї війни, яка означає, що ми по суті спостерігаємо опосередковану війну між США та Росією. До того ж, обидві сторони грають на етнічних протиріччях, що дуже загострилися в Україні. Україна – це країна, розділена етнічно та історично. Таким чином він просуває ще один наратив, співзвучний з російським. Нібито США влаштували державний переворот в Україні та тим самим позбавили влади легітимного президента України. Остановіться! А так звана етнічна та історична розділеність України начебто сприяла роздуванню конфлікту, що потім переріс у війну. Тут знову чуємо популярну тезу російської пропаганди про те, що схід України – це нібито колишні російські землі, де живуть етнічні росіяни. Ще одним наративом, який проходить червоною ниткою крізь всю проросійську риторику Джефрі Сакса, це необхідність перемовин з Росією на умовах, звичайно ж, саме країни-окупанта. Так, у липні минулого року він говорить. Якщо ми продовжуватимемо йти тим шляхом, яким ми йдемо зараз, то Україна отримає все більше і більше зброї. Так вона збирається перемогти Путіна. Ніяких компромісів. Ми збираємося виштовхувати Росію з Криму і так далі. Але замість цього Україна зникне з карти, або почнеться Третя світова війна. Якщо ми хочемо мати стабільний світ, нам потрібно спочатку покласти край війні. І не на умовах НАТО. Нам потрібно припинити риторику про перемогу над Путіним та Росією. Потрібно якнайшвидше зупинити розширення НАТО, зберігши Україну та залишивши Росію у спокої.
Тобто американський псевдоексперт закликає Захід припинити постачати Україні зброю, а також не поширювати тези про можливу перемогу України. Адже, нібито, якщо українці не здадуться, то їхня країна зникне з карти. І це звучить як повний абсурд, адже Україна зникне з карти, якраз якщо українці припинять опиратись окупанту. У січні 2023 року, майже через півроку після попередньої тези про мирні переговори, Джефрі Сакс пропонує свій новий мирний план по закінченню війни проти України. Моя думка, як і раніше, полягає в тому, що війна має закінчитися шляхом переговорів. А переговори повинні складатися з трьох частин. Ніякого розширення НАТО, Крим залишається де-факто в руках росіян, і щось робиться з Донбасом. Я не знаю, що. Можливо, вже надто пізно. Але замість того, щоб перетворювати його на руїни, краще було б мати навіть заморожений конфлікт, якщо не повний узгоджений результат. Цього разу американський псевдоексперт наголошує лише на тому, що для миру в Україні необхідно, щоб Україна всього-то навсього відмовилася від Криму та бажання вступити до НАТО. А ось у Донецькій та Луганській областях Сакс просить залишити хоча б стадію замороженого конфлікту. Тобто, якщо раніше з вуст американців його попередніх інтерв'ю звучав заклик залишити у спокої Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську область та Крим, адже вони нібито стали частиною Росії, то наразі Сакс говорить твердо лише про півострів. Отож, метою проросійської риторики американського економіста Джефрі Сакса є виправдати злочинні дії Путіна, звинувативши США та НАТО в агресії щодо Росії, та поширення тез про необхідність мирних переговорів з країною-окупантом на її ж умовах. Все в стилі його колег, інших західних псевдоекспертів, відео про яких дивіться в описі нижче.